Такий вигляд нині має дорога між селами Оленівка – Сокіл. Оксана Міщук їздить на роботу ровером села Копчин. Учителька каже, щодня долає 3 кілометри суцільних вибоїн і баюр. Дорога жахлива, важко їхати, тим більше деколи навіть трапляється так, що їдуть машини, то тоді взагалі потрібно звертати аж геть на узбіччя, тому що як дощ пройде, то калюжі такі, що зовсім нас обрискують, обливають, або потрібно зовсім зупинятися. А це Марія Грудецька. Жінка каже, покриття на цьому відрізку дороги нищать вантажівки. Через те, що на кар'єр їздять по пісок, і ото, і роз'їжджають, і те все. Їздять от і камази з пісками. Тож то без кінця, одна за другою, з самого ранку до вечора. Нехороша. Погана дорога. Машина розбивається. Через що дорога розбивається, на ваш погляд? А ось поїхало чудо. Понимаєш? Вони ж той кар'єр зробили, пісок той валять чи валили. І воно розбивається, а ніхто його не робить. Люди всі сміються, мабуть, це зв'язано з тим, що на проводи добиралось якесь начальство велике, і тому дорогу вирішили трошки погрейдувати. Від села Оленівка до Соколу дорогу під час зйомок сюжету вирівнювали грейдером. Працівник Рожищенського автодору знімальній групі «Суспільного» сказав таке. Тридаю гурби, тикайте, тикайте. Староста Рожищенської міської ради Олександр Сасовський розповів, у дорожників попросили грейдер, аби розгорнути хоча б 2 кілометри цієї дороги. Після грейдера вона на деякий період вона покращиться, а далі воно знову, як то кажуть, піде дощ, піде знову і знову воно буде на тому самому місці. Скаржаться маршрутки, от сьогодні до мене була скарга, дзвонила перевізник, який курсує Луцьке, Курсині. Так само, щоб не відмовляються їздити, бо так само ями і люди їздять. І людям погано, і перевізникам погано. Водій рейсового автобуса Микола їде з Луцька в село Корсині. Каже, щодня мусить проїздити бездоріжжям 4 рази. Далі розказує про збитки. Цілий день їжджу, цілу ніч ремонтую, щоб рано був автобус. Дорога ужасна, треба її робити. Навірно, найгірша дорога на Волині. Ходову, амортизатори, речаги, наконечники, все вилітає за таких дорог. У мене в місяць 4 тисячі гривень уходить на підв'язку. Житель села Сокіл Микола Шнит з громадського транспорту пересів на велосипед. Каже, так швидше діставатися до пункту призначення. Жахливо. Вообще жахливо. Обіцяють, обіцяють, але нічого не роблять. До вибору обіцяють, злуть і гори. Після вибору тільки прийшли, нема нікого, нікого не видно. Зі слів речниці служби автодоріг Волині Оксани Михальчук, дорожники готують проєкт на ремонт 20 кілометрів автошляху з підсиленою подушкою. Каже, відновлюватимуть дорогу, до якої входять села Оленівка і Сокіл від міста Рожище. Коментувати ситуацію на камеру дорожники нині відмовились. Петро Юровчик, Петро Потієвський, новини на Суспільному, Волинь.